Так, пішли до компа, до мака. Такого значення, як кінець війни, ну я... Так, я не спостерігаю закінчення війни наразі. Я бачу, що ми будемо боротися ще до останнього будемо. Я вам поставлю задачу по-быстрому. І ми зараз голосуємо, як туди добиратися найкращим чином. Але нам потрібні люди насправді. Українські люди, українські військові, українські чоловіки відіграють велику роль зараз на цій території. Це досі жорстокий час насправді. Чи затягнеться, ну, дайте нам людей, дайте нам озброєння і набагато швидше все закінчиться. Дякую.